Мене звати Дар'я, я сержант Збройних сил України. Ця війна застала мене у відпустці. За лише декілька днів до неї я приїхала додому, до Києва, у відпустку, після ротації на Донбасі. Я не встигла зовсім нічого з того, що я планувала на цю відпустку, забрати свої посилки з нової пошти, провести більше часу з друзями. Тому я буду мститися, тому я дуже зла. Дорогі росіяни, якщо ви думали прийти на нашу землю, и мы сдадимся, вы очень сильно ошибались. Я профессиональный военный, который уже 3 года сражается с вами, и я намерена довести это дело до победного конца. Поэтому русский военный корабль, иди нахуй, валькирии Киева будут вас убивать.